Очевидніше нікуди. А що не очевидно, будемо обговорювати з Сергієм Фурсою, це інвестиційний банкір. Добрий ранок. Вітаю. Пан Сергію, очевидніше нікуди. План Росії – знищити всю портову інфраструктуру, вони не приховують, для того, щоб позбавити Україну доступу до Чорного моря. Що кажуть наші міжнародні партнери? Ну, по-перше, ми ж напередодні чули, що 70% всього того, що зерна, йдеться мова, перевозили морем, можна перевозити суходолом. Ба більше, міжнародні партнери сказали, так ми ж все те зерно забезпечимо вам транспортування. То є проблема з зерном чи немає? Ну, дивіться, проблеми є, тому що морські порти – це найзручніше, найдешевше. І коли у вас зерно йде через морські порти, то через інші порти, на Дунаї чи Сходол, може йти щось інше. Наприклад, руда чи метал. Які теж суттєво додають для нашого експорту. Так. Тому краще б, звісно, було через морські порти. Але ну, ми розуміємо, що Росія воює не тільки з українською там, армією, але й з українською економікою. І тому вона блокує нам цю можливість, просто створюючи такі умови, коли жоден корабель не зайде в українські порти. Вони лякають саме цим. Тому що поки хтось іде по морю, ніхто там атакувати не буде. А саме ризики перебування в портів, отут росіяни створюють надвисокі. Тому, да, експорт агропродукції ми будемо здійснювати, вона буде йти через Дунай переважно, плюс західний кордон. Там Європа сказала, що вони готові створити коридор солідарності, це взагалі 4 мільйони тонн на місяць. Це майже все, що нам буде потрібно вивозити, враховуючи поточні там очікування врожаю. Тому, але це буде дорожче. Тому, знову ж таки, йде розмова від Європи для того, щоб компенсувати втрати через дорожчу логістику. Тому що це буде бити, перш за все, по фермерах. По фермерах, по невеликим аграріям українським, для котрих ціна в такому випадку вже не така цікава. Проте, з іншого боку, ціна на світовому ринку зростає. На 13% додало одразу наступного дня, коли вгатили по Одесі. Ну, там воно поступово зростало 5, плюс 5, плюс скільки. Тобто зараз, да, десь кукурудзе, зерно, плюс там 12-10%. Це дозволяє там фермерам трошки полегшено видихнути, тому що якщо будуть такі умови, то їх зерно буде дорожче. Але ж, знову ж таки, ми всі в нашій країні переважно фокусуємося на зерні. І от те, про що щойно буквально трошки сказали, інші товари, в тому числі так, продукти обробки металу, руди, вони ж так само є важливими, навіть більше. І якщо ми знаємо, скільки ми отримали, у нас там мільйони тонн, які дали нам мільярди грошей, а скільки ми недоотримали через те, що ми використовували за час дії зернової угоди портову інфраструктуру виключно на збіжжя? Ну, дивіться, я вам зараз цифру не скажу. Ну, я думаю, там десь в порівнянні з тим, що було до повномасштабного вторгнення, десятки мільярдів недоотримано. Це точно мільярди доларів, тому що все ж таки частково ми возимо через західний кордон, але частково. В принципі, зараз металургія втратила приблизно половину потужності через Маріуполь. Азовсталь і МК Ліча. Десь залишилось на 60% потужності, які були до довоєнного рівня. І воно не працює наповну, звісно, через проблеми з експортом. Слухайте, я взагалі трохи в іншу, я в небо погляну. Ми почали вже дискутувати там всередині. Ренеєр сказав дуже класну фразу, що, ну, перше, вони ж відновлюють до кінця року польоти з Одеси, Львова і Києва. Ми тут всі вже волоси назад купили квитки. Ну, насправді, це іронія і жарт. А потім наступного дня виходить інформаційне повідомлення про те, що ми вивчаємо досвід Ізраїля, як же ж літати, коли ракети літають. А що це було взагалі? Чи є економічний зараз зиск для Ренеєру запускати польоти з України? Раз. Питання безпеки – два. Чи це просто, знаєте, така піар-акція, дуже класний маркетинговий хід, а ми існуємо, привіт. Дивіться, просто заголовок іноді вириває з контексту. Треба читати все. Ми запустимо, якщо. Угу. От до цього якщо, це все ключове там. Тобто ніхто не запустить перельоти до кінця війни. Бо жоден страховик не застрахує літак, який буде літати в Україну. Це не можна порівнювати з Ізраїлем, бо там іноді якимись пукалками стріляють, і це нікуди не долітає. Коли у нас іде атака ракетами, зрозуміло, от росіяни побачили по портах, вдарили по портах. Тільки, ну, серйозно, хто б почав би говорити про аеродроми, відразу прилетіло би на аеродроми. Ну, це зрозуміло. Тому ніхто до завершення війни не буде літати. Але от заява Ренеєра важлива з точки зору розвитку авіагалузі після завершення війни. Тому вони що кажуть? Тільки там війна завершиться, 3 тижні, і ми запускаємось. І це дійсно буде, скоріш за все, як тільки знімається військовий стан, як тільки там говорять, аеропорти готові, через 3 тижні, напевно, буде дуже-дуже багато рейсів Ryanair. Чому вони про це кажуть? Ну, тому що це суперринок.
для них буде дуже багато рейсів. Зараз мільйони українців за кордоном. Вони розуміють, що ці мільйони українців почнуть комунікувати з батьківщиною. Частина з там мільйонів, ці мільйони залишаться, але поток буде набагато більший. Особливо РНР, зручно, дешево, вони полюбляють таке. Плюс багато українців, такі як ми з вами, які сидимо зараз, поки війна в країні, і не можемо нікуди поїхати. Це відкладений запит на подорожі. У дуже багатьох асоціація з тим, що все буде нормально колись. Да? Є асоціація, що ти сидиш в аеропорту, налив собі там кока-колки, умовно кажучи, і чекаєш на виліт. Тому буде великий потік тур з України, і ще буде великий потік туристів в Україну. Бо, знову ж таки, інтерес до України значно збільшився. Тому що буде і бізнес-туризм, просто Ryanair – це не про бізнес-туризм. Давайте будемо чесні, Ryanair бізнес не буде літати. Але от такий дешевий туризм, полетіти, попити це пиво. Ті, як це мисливці за естетикою війни, да? Якби це не цинічно звучало. І це також, ну просто давайте так, Україна завжди була якоюсь terra incognita для Європи і для Сполучених Штатів. Це щось там на краю Європи, якийсь Афганістан. Зараз повністю змінилася думка. Це навіть не про естетику війни, це просто про нову Україну, яку раптом відкрили. І це стало цікаво. Тому турпотік збільшиться в порівнянні з тим, що було до війни. І Ryanair це також чудово розуміють. Вони хочуть застолбити це місце і заробити багато грошей. Для нас з вами це суперкльова новина, тому що ми завжди потерпали в Україні від відсутності конкуренції. Є один великий Коломойський, більше нікого немає, ніхто більше нікуди не літає. Зараз ситуація кардинально зміниться, і для споживача це чудово. Я зараз про гроші. Чи буде... І чи сприйметься вона супер ідеєю? Я про гроші всередині нашої країни, повернення податків на довоєнний рівень для фізиків у тому числі, та й в першу чергу, мабуть, для фізичних осіб-підприємців. По ідеї ж, ну якщо уявити, що ти державний службовець чи там урядовець і розглядаєш варіант повернення податків на довоєнний рівень, ти хочеш чого? Щоб податків йшло більше. Ну, до державної скарбниці, щоб потім їх спрямовувати на оборонку. Бо у нас нині всі податки спрямовуються в першу чергу на оборонку. Живемо ми за рахунок, власне, грошей від наших міжнародних партнерів і про ці гроші окремо. Але чи дійдемо ми до ось цього бажаного, щоб грошей у держскарбниці стало більше через підвищення податків, чи ні? Результат буде, ну, я думаю, що дійдемо. Дійдемо. Не буде гірше. Дивіться, в нас нема збільшення податків. В нас є прибирання пільг. Так. Ну, повернення на повномасштабний рівень. Це не те, що ви підняли податки, бізнес сказав, о, які великі податки, я не можу більше працювати, так я йду. Слухайте, в нас там податок 5%. Це взагалі-то ні про що. 2% ще більше ні про що. І дуже багато бізнесів, до речі, яких я знаю, не перейшли на ці 2%, бо сказали, ну якось це не дуже взагалі чесно. Не комільфо, так. Да, переходити. Тому повернення до 5% нічого страшного там немає. Це не означає, що бізнес-активність через це зменшиться, що могло б призвести до падіння податкових надходжень. Оцього не станеться. Давайте про прогнози, якщо чесно. Зараз ж нам кажуть, що найбільша мультиплікація є в будівництві, і зараз величезний попит на житло в різних регіонах. Який ваш прогноз? Скільки довгобудів, недобудів і забудь-будів ми отримуємо в Україні найближчим часом? Ну, власне, туди, куди ввілють гроші, їх забере забудовник і зникне, вмре чи піде на вічні лікарняни? Ні, дивіться, я не думаю, що якщо держава буде будувати якісь проекти по відбудові, що там забере забудовник. Це буде окрема історія. Я не знаю, скільки там держава. Там може бути корупція, там оце може бути все. Да? Але це буде будуватися. Але є окрема історія на ринку. Там, де багато забудовників зараз не будують. Хтось почав будувати, а хтось ні. Тому що те, що сталося з війною, воно принесло з собою кризу. А дуже багато українських забудовників як будували? По принципу піраміди. Ми беремо гроші з нових будинків, будуємо на них старі і так далі, і так далі. А коли раптом цей потік зупинився, вони побачили, що вони не можуть будувати. Найяскравіший приклад – Київміськбуд в Києві. Багато-багато об'єктів, все стоїть. Там, по-перше, питання корупції, в Київміськбуді шалене питання корупції. А по-друге, вони будувалися так, як всі, пірамідкою. І якщо так, то вони зупинилися. І отут величезна проблема. Я не знаю, коли вони як отямляться від цього. Чи треба, я не можу там пояснити, як, чи можуть гроші платників податків йти на Київміськбуд, чи врятувати його, наприклад. А чого б це? Да, тому що де-факто це ж взагалі-то не державна компанія. На секундочку, 80% здається, да, вона, належить комунальному підприємству? Воно належить комунальному підприємству, але воно ніколи не було, не належало комунальному підприємству. Це було, є Київміськбуд, вивіска, і є поряд ще Київміськбуд 2. Да? І всі прибутки, все було в Київміськбуд-2. А це на собі було вивіска «Дайте мені найкращу землю». А потім на цій землі чомусь будувалося там умовний столар. Да? Чудові об'єкти. Як так траплялося? Хто його зна?
Тому там з Київ-місць буде, і от чи треба рятувати цю контору, да, чи треба, не знаю, да, мені важко пояснити. Але от саме на ринку житлового будівництва частина не переживе війну, бо це, знову ж таки, величезна криза для них. І там будуть оці проблеми, як колись з Укрбудом, тільки більш масштабні. А хто ж тоді буде відбудовувати і будувати наново ті міста, які були повністю зруйновані, українські підприємства? Чи, скажімо так, є інший варіант запросити там закордонних спеців, як з дорогами, так? Коли китайці будували дорогу, Житомирську об'їзну, до речі, так і не добудували, стоїть отака наполовину занедбана, або ж турки, або ж будь-хто інший. І повертаючись до мультиплікатора, у нас Василь Фурман буквально скільки півгодини, години тому казав, що з кожної гривні, вкладеної у будівництво нерухомості, отримуємо 5-7 гривень по іншим суміжним галузям. І Олена чомусь з цим не погоджується, але я посилаюся на Василя Фурмана. Я дуже сумніваюся в тому, що, а, по-перше, отримаємо, вибачте, ну, це персональна думка, а по-друге, я маю великий сумнів з огляду на те, що зупинилося, і купа людей, які повірили державі, до прикладу, і взяли участь в молодіжному кредитуванні, в програмах різноманітних державних і або за участі співдержавного фінансування, вони залишилися без ключів, без квадратних метрів, але з боргами. І зараз їхні борги перепродають, розумієш, як? Типу, їх перепродають і кажуть, ну, сорян, ми ж не забудовник, але гроші поверніть. Але я не про це хотів спитати, а про те, що з чого ми найбільший зиск будемо мати. З відбудови міста, з відбудови купи доріг, які так само є зруйнованими. Хоча я вважаю, що це застарілий, а архаїчний мультиплікатор, у Штатах він працював, ситуація змінилась за 100 років. Чи від розбудови заводів, так, мультиплікації тут? Дивіться, я в 5-7 не вірю так само, не знаю, скільки там. Це, в принципі, корисно для економіки, але 5-7 – це дійсно 30-ті роки Америка, де там 100 робітників з кірками йдуть щось будувати, воно зараз так не працює. Питання, хто буде будувати, а байдуже, хто буде будувати. Головне, щоб будували. Uh-huh. От реально, в Києві, насправді, оця ситуація з ринком забудови, да, наприклад, в Києві немає жодного іноземного забудовника. Жодного. І це питання, а чому? Дуже ж вигідний ринок, да, в Києві, дуже вигідно будувати, але нікого не пускають стороннього. От проблема не пускати стороннього, от цією проблемою треба вирішувати. А далі конкуренція сама вирішить, хто і що буде будувати. Тобто, чи буде попит від населення на нові квартири на тлі економічного зростання після війни? Нехай приватний забудовник будує. Угу. Хто буде робити всі ці інфраструктурні проекти по Україні після війни? Там порти, дороги, мости. Функція розподілення коштів, я, до речі, сподіваюся, що це буде не держава. Я сподіваюся, що ці гроші не будуть розподілятися державними чиновниками. Ідеально, що чиновник каже, я хочу міст. Приходить міжнародна організація, яка розподіляє кошти, скаже, міст, добре, оголошує тендер, хто буде будувати міст. Хто приходить, хто дає найкращі умови, той і будує той міст. Все. А громада... Ну, чиновник, це ж представник громади, да? Визначає пріоритетність. Все, більше нічого. Не можна підпускати там український бюджет, українських там політиків, українських чиновників до розподілу цих коштів. Інакше цих коштів буде дуже мало. А як, до речі, іноземні партнери реагують чи не реагують, от коли у нас там стається, я не знаю, Мальдіви у нас стаються, чи там гроші через паркани у нас сипляться, да? Як вони реагують? Там дзвонять Сергію, що у вас там відбувається? А Сергій що відповідає? Ні, дивіться, оце нікого не цікавить, це занадто дрібно. Да. Насправді це ж в Україні, от Мальдіви для західного зараз бізнесмена в чому проблема? Тобто для українців це питання справедливості під час війни, а для Заходу, ну, виїхала людина відпочити. В чому проблема? А що їх торки тоді? Барабани, коли дзвонять очі, з питанням Сергію? Барабани також це фігня. Ну реально. Їх торкає загальний рівень корупції, да? От, загальний рівень відсутності верховенства права. Оце от проблема. Коли ти велика компанія, щось хочеш побудувати, починаєш будувати той завод, тобі потрібно, щоб проклали колію Укрзалізниця. А вона не прокладається чомусь. І поки ти комусь щось не занесеш, вона не прокладається. А вони не можуть заносити. Да? І от це їх хвилює. От такий високий рівень корупції. І, власне, те, що хтось перекидає гроші через паркан, так це ж насправді до нього прийшли антикорупційні органи. І це добре, тому це позитив для наших західних партнерів, насправді, для інвесторів. Це свідоцтво того, що з корупцією борються. Те, що корупція є, вони і так знали. Да? А от те, що з нею борються, це вже позитивна історія. Угу. Як має виглядати ленд-ліз? Це найпопулярніше питання. Де ленд-ліз від наших глядачів? Насправді, де ленд-ліз? Як він має виглядати, щоб вже люди помітили і не запитували? Дивіться, ну насправді ленд-ліз це міф. Ну, ми ж говорили сьогодні про історичні паралелі. Так.
Але я не погоджуюсь з тим, що це міф. Але продовжуйте. Це, дивіться, це історія Другої світової, яка стала міфом сучасною. Тому що зараз програма ленд-лізу – це такий на всяк випадок. Ну це запасний варіант. Це запасний варіант, да, але він жодного разу не включався, тому що працює варіант А. Коли виходить Байден разом з Конгресом, приймають рішення, виділяють гроші, на ці гроші нам постачають озброєння. В таких умовах не включається ленд-ліз. І це просто такий запасний варіант, який лежить десь на всяк випадок, якщо що. Угу. Я ти. Може, і я. Давай. У нас черга запитання. Так, тому що гроші, які виділяє, коли Байден виходить і Конгрес, так, вони ж це все виділяють офіційно з державного бюджету Сполучених Штатів. І постійно, коли ці гроші закінчуються, з'являються розмови про що? Про те, що ой, гроші не виділять. Ой, щось там буде не так. Ой, республіканці, там ой, Трамп наговорив, його крило у республіканській партії не підтримує, все, грошей не буде, і тоді доведеться до плану Б ленд-лізівського переходити. А сьогодні такі загрози існують? Там нещодавно домовилися республіканці всередині. Переконали нормальні республіканців, трампістів, що можна включати це все в бюджет, давайте контролювати. Ніхто не проти, контролюйте, господи. Тому зараз виглядає, що ризику на наступний фінансовий рік не буде. В Штатах фінансовий рік починається вересня, тобто в них не з 1 січня до 1 січня, а до вересня вся ця історія. Тому скоро буде прийматися бюджет, скоро буде новий фінансовий рік, і там має бути закладена допомога Україні на наступний рік, і начебто проблем з цим не очікується. Проблеми не очікуються, допоки нам допомагають партнери. Ми говоримо, що гривня умовно стабільна, я додаю, нема такого економічного терміну умовно стабільна, да? Нічого з нею такого критичного не відбувається, ми принаймні не бачимо знецінення якогось шаленого, але тільки до того моменту, поки нам допомагають партнери. Ваш прогноз, Сергію, що буде тоді, допомога не нескінченна, коли завершиться допомога, на який день чого чекати? Поки триває війна, вона не закінчиться. В нас є програма МВФ, і під програмою МВФ країни G7 прогарантували 4 роки постійної підтримки. Тому найближчі, ну вже 3,5 роки, у нас не буде проблем з західною підтримкою. Оце найважливіше. А що за 3,5 роки? Дивіться, за 3,5 роки я маю сподівання, що війни вже не буде. Насправді така велика підтримка бюджетна, яку ми отримаємо, нам потрібна виключно через війну. Перед війною цього не було, і після війни також цього не буде. Бо зараз всі гроші, які ми витрачаємо, йдуть на оборону, і це шалені кошти. А скільки тоді грошей нам потрібно буде після завершення бойових дій і повернення так до нормального існування нашої економіки, коли не всі 100% держбюджету йде на Збройні Сили? Скільки у нас вивільняється грошей для інших? Дивіться, в нас тоді ми повертаємося до нормального бюджету, який був у нас до війни. Але чекайте, ну давайте будемо дорослими людьми. Ми ж не на російському телеку працюємо. Наступного дня, коли ми переможемо Росію, ми не повернемося з понеділка до нормальної економіки. Дивіться, ми повернемось з понеділка до нормальної економіки. Тому що в нас не буде таких військових витрат, в нас не буде таких шалених ризиків. Це означає, що бізнес почне інвестувати. І там окремо ми можемо обговорювати це питання відновлення України, а це потік на вхід шалений. Да? Але навіть ми його ігноруємо поки що. Як тільки війна закінчується, бюджет перерозподіляється нормальним чином, до нас повертаються інвестиції, і це вже економіка нормально собі працює. Але оборонка не повертається до рівня фінансування до повномасштабного. Цей рівень буде збільшено. От що умовно, якщо у нас 10% ВВП іде саме на оборонку нашої країни? Не 5, як Україн НАТО, і то мало хто там його досягає, а 10. Україн НАТО 2, у нас перед війною було 5, я не вірю в 10. От 10 – це якась фантастика, ми ніколи такого не витягнемо і не будемо такого робити. Просто війна – це дуже дорого. Сама війна – це дуже дорого, і тому в нас зараз така шалена цифра. Як тільки всі ці витрати скорочуються, проходить в тому числі демобілізація, мільйон людей повертається додому до приватного сектору, ті мільйон людей, які ми зараз оплачуємо. Зрозуміло, чому, да, але це гроші бюджету, які йдуть. Також кожен день війни – це дуже дорого. Оце все прибирається, і ми повертаємося до нормальності бюджету. Да, ми виходимо з війни з великим боргом до ВВП, але не критично великим. Якщо там на кінець 2024 року наше очікування зараз приблизно 95% боргу до ВВП. Це не смертельно. Головне ж не борг, а його обслуговування. Да, обслуговування у нас дешеве, бо європейці дають кредити, але кредити безкоштовні. І вони нас не піпчать найближчі там 10 років. 30 секунд, ну, 31 секунда нам кажуть зараз редактори. Насправді, як почути вас, то інвестори стоять в черзі і чекають, коли перемога інвестувати в Україну. Топ-5 галузей або специфічних галузей, куди вони готові вкладати гроші? Я не хочу взагалі говорити про галузі, бо коли ми говоримо про галузі, це яка умовна точка росту. Окей, про що? В що?
куди завгодно, це справа інвесторів. Дивіться, інвестор не питає у тебе, куди мені вкласти. Він каже, забезпеч мені безпеку. І крапка. Все. Все. Пане Сергію, дякую вам. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був гостем нашої студії. Питання залишилось не розкритим, але тим не менше. Рухаємося далі, залишатися з єдиними новинами.